Привіт! Друзі, сьогодні другий день книжкового арсеналу, і ми продовжуємо вас знайомити з цікавими місцями. І прямо зараз я знаходжуся у внутрішньому дворику книжкового арсеналу, і позаду мене розташований справжній ветеранський намет. Друзі, і якщо ви думаєте, що там, всередині, просто виставка артилерійської зброї, ви глибоко помиляєтеся. Адже тут знаходиться справжня виставка літератури, яку написали воїни АТО. Тут виставлено близько 50 книг, яку писали безпосередньо самі учасники. Ми тут можемо не лише познайомитися із книгами, але й безпосередньо поспілкуватися з авторами книг. І зараз ми з вами спробуємо це зробити. Доброго дня! Доброго дня! Скажіть, будь ласка, яку свою книжку ви сьогодні презентуєте на книжковому арсеналі? Це моя книга, яку я написав в минулому році. Точніше, закінчив. Книга про війну, називається «Кава з присмаком попелу». Про події 14-15 років, які відбувалися безпосередньо зі мною. Тобто, це автобіографічна книга. Скажіть, будь ласка, чому саме така назва книги? І чи вміщено, можливо, там якісь нотатки ваші, які ви безпосередньо робили на фронті? Книгу важко написати і ще важче придумати назву. Назву придумали мої друзі на Фейсбуці. Дійсно, на війні випито стільки кави, і холодної, і гарячої, і кислої, і смачної, і солодкої. Так що назва потрапила в десятку. Книга, за великим рахунком, і є щоденник тому, що тут є дні та події, які відбувалися зі мною та з моїми бойовими побратимами в Мелітополі. Російська весна, війна, Авдіївка, Гнутове, Талаківка, Широкине. Скажіть, будь ласка, чи важко було всі свої історії, які ви переживали там, тепер перемістити на папер і показати це, відкрити для широкого загалу? Та ні, не важко. Важче придумувати щось. А коли ти не придумуєш, а береш все з голови, всі спогади, то це просто. Важко було дійти до об'єму книги. Не хотілося, аби вона була тонка. Довелося все більше та більше згадувати. Коли сідаєш писати, перше речення важко, друге важко, а потім все вивалюється, а потім вже важко зупинитися. Чи є якісь історії, які вам найбільше запам'ятались і ви б хотіли поділитися з ними? Та тут, в принципі, всі історії, які в моїй пам'яті 24 січня 2015 року, коли ми з моїм бойовим побратимом потрапили під гради в районі Маріуполя, я думав, що там моє життя і скінчиться. І таких варіантів ще було не один раз. У кожної людини, у солдата є перший день народження, потім другий, потім третій, потім четвертий, потім п'ятий і так далі. На вашу думку, чи можна сьогодні книгу вважати тією ж зброєю? Безумовно. Це наша зброя в контрінформаційній боротьбі, яку Росія веде по відношенню до України. Кожна книга, яких написано вже кілька сотень на війні, вони написані учасниками війни, волонтерами, переселенцями. Кожна книга – це, по-перше, маленький підручник історії. Так, це наш снаряд, наша куля в контрінформаційній війні. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні вам важливо бути тут, на книжковому арсеналі, та презентувати свою власну книгу? Тут не можна відповісти однозначно. Навпаки, дуже важливо, що на книжковому арсеналі є окрема локація, де представлені книги лише про війну. Бачите, скільки людей приходить. Люди приходять, цікавляться, спілкуються, купують, беруть автографи. З дітьми дуже приємно, що наші книги переміщуються звідси на книжкові полиці у квартири. Народ їх читає, дає друзям, сусідам, і потихеньку вони дізнаються справжню правду про війну. Дякую вам. Тож, друзі, ми зараз почули дуже багато цікавої та змістовної розмови, і я хочу вам сказати, що це дуже важливо. Приходьте на книжковий арсенал, долучайтеся до усіх дискусій, підтримуйте наших авторів-ветеранів, адже сьогодні завдяки ветеранів ми з вами можемо прийти на книжковий арсенал, спілкуватися один з одним, купувати книги, насолоджуватися музикою.